Ну що, рідна Петровка, беремо лопати, йдемо копати і саджати дерева. Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановна Петрівка. Ну що ж, гарні справи починаються з гарної погоди. Тому я думаю, що разом ми відбудуємо, створимо новий парк. І це буде на довгі віка для наших дітей, внуків, правнуків. Ми саджали спільно з представниками правого берега, з представниками турецької компанії «Догус», з нацгвардійцями, навіть з автосалоном «Судзуки». Щойно саджали дерева на правому березі. Впевнений, що сьогодні ми зробимо Петрівку ще зеленішою і ще кращою. Ми всі разом, дружньо будемо висаджувати ці прекрасні ялинки, прекрасні дуби, акації. І маємо надію, що вони виростуть і в майбутньому у нас буде прекрасний і ще кращий парк «Юність».